Жахливий випадок, що стався в одному з готельно-ресторанних закладів Тячева на Святий вечір, шокував нечуваною жорстокістю. 30-річний мешканець Буштина забив до смерті двох дітей, двохрічного хлопчика і дівчинку 9 років та ледь не убив їх матір. За офіційним повідомленням поліції, 6 січня ввечері надійшов виклик про злочин, вчинений в одному з розважальних закладів Тячева. За вказаною адресою оперативно прибули на місце працівники поліції, які встановили, що чоловік, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, розпочав сварку зі своєю 35-річною співмешканкою. Разом із жінкою в закладі було двоє її малолітніх дітей, 9-річна донька та 2-річний син. В ході сварки 30-річний зловмисник заподіяв жінці та дітям тілесних ушкоджень. Від отриманих травм малолітні померли на місці події. З тяжкими тілесними ушкодженнями до лікарні доставлена і сама 35-річна матір дітей. Хвора була госпіталізована до нас 6 числа біля 20-ї години, вкрай важкому стані, без свідомості. Значить, їй було зроблено обстеження, забій мозку, множинні переломи лицевого, частина черепу. Працівники поліції затримали 30-річного зловмисника. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Слідчі поліції вже повідомили йому про підозру в умисному вбивстві двох малолітніх дітей, вчинене з особливою жорстокістю та в замаху на умисне вбивство своєї співмешканки. Поліцейські запевняють, клопотатимуть у суді про безальтернативне взяття підозрюваного під варту. За скоєне затриманому загрожує довічне ув'язнення. Слідство у справі триває. Сьогодні медики кажуть, стан потерпілої нормалізувався. Зараз стан хворої стабільний. На сьогодні вона переведена вже в травматологічне відділення. Пройшла курс лікування, зроблені контрольні снімки. Днів 5-7 вона ще в нас це буде знаходитися на лікуванні. Проведеться контрольне обстеження, за нею нагляд буде вестися. Після того буде прийматися рішення, як вже, значить, щодо перебуду, напевно, по місцю проживання для подальшої реабілітації. Лікарі також спростовують фейки про вагітність потерпілої. Про жінку відомо, що вона мешкала у Кам'янець-Подільському. Поруч з нею в лікарні колишній чоловік Валентин, батько загиблого 2-річного сина та чоловік сестри Євгеній. Рідні погодилися поспілкуватися із журналістами, однак без камери. Вони розповіли, що потерпіла познайомилася зі співмешканцем на ім'я Василь навесні минулого року в Кам'янці-Подільському, де останній працював на будівництві. Кажуть, спілкувалися, він поводився адекватно, не викликав жодних підозр. Перед Новим роком поїхав у Чехію на заробітки. Повернувшись, запросив жінку до Буштина знайомитись із батьками. Вона погодилася і 28 грудня приїхала до Буштина. Розповідала рідним по телефону, що готується до Нового року. Чоловік сестри каже, спілкувався з родичкою телефоном 5 січня. Вона вітала його з днем народження і нічого не віщувало біди. Пізніше дізналися, що Василь посварився з батьками, тому гості з дітьми була змушена переселитись до готелю, де все й сталося. Про смерть дітей жінка досі не знає. Колишній чоловік, який зараз поруч з нею, каже, з дружиною розійшлися близько року тому, але у важкий момент вирішив не залишати матір свого сина наодинці. Розпитати про інцидент працівників готельно-ресторанного комплексу не вдалося, заклад зачинено. Рідні сподіваються, що за страшний злочин убивця понесе справедливе і суворе покарання.